Небезпека під час відпочинку. Від сьогодні на Донеччині свою роботу розпочинає туристична поліція. Додаткові наряди поліції слідкуватимуть за безпекою в курортних районах поблизу Маріуполя, Слов'янська та Лиману. У зв'язку з цим напередодні поліцейські превентивної діяльності пройшли спеціальні навчання з порятунку життя людей. Більше розкажемо в сюжеті. Ось так туристична поліція поспішає на порятунок людини. За легендою, це один із рибалок, який випав з човна у відкрите море. Наряд водної поліції встановив його місце знаходження. Вони дістали постраждалого з води та реанімували. Саме так рятувати життя людей напередодні навчалася туристична поліція перед початком курортного сезону. Поліція несе службу в курортних районах і безпосередньо на пляжній зоні. Тому можуть траплятися різні ситуації. І поліція повинна бути готова надати допомогу. Умови, в яких працювали поліцейські, були максимально наближеними до реальних. Під час навчання особливу увагу приділили роботі поліцейських в екстремальних умовах. Зокрема, відпрацювали алгоритми дій під час ймовірних кризових ситуацій, як у береговій зоні, так і у воді. Правоохоронці відпрацювали 4 непередбачувані ситуації. Порятунок людини на воді, реагування у будь-якому місці, надання допомоги під час сильної кровотечі та ножового поранення в результаті бійки. Для ранення брюшної полості ми накладаємо тугу давлячу пов'язку для того, щоб зупинити кровотечення. Ми зосередили свою увагу на наданні першої домедичної допомоги. Ми також відпрацювали прийоми та способи рятування на воді, застосування рятувальних засобів, такі як рятувальний круг, конець Олександрова, і пройшли підготовку саме рятування безпосередньо в воді. Як повідомили в обласному главку, практичні навчання пройшли успішно. Відтак, спеціальна туристична поліція вийшла на патрулювання курортних зон регіону поблизу Маріуполя, Слов'янська та Лиману. Анастасія Антонюк, новини «Правда тут».